Судове засідання розпочали майже з годинним запізненням. Секретарка повідомила, члени суддівської колегії затримуються через службову зайнятість. Інтереси родини загиблої Тетяни Підвашецької представляв адвокат Володимир Рубінський, обвинуваченого Андрія Горбатюка Тарас Боднарчук. Прокурор Олексій Смередчук представив ряд письмових доказів, які за результатами слухання були долучені до кримінального провадження. Адвокат підсудного Тарас Боднарчук подав клопотання про долучення до справи додаткових документів. Зокрема, це рапорт оперативного чергового про отримання повідомлення про даний злочин, про дану подію. Вважаю, що таке клопотання не підлягає до задоволення з точки зору суперечності вимог Кримінального процесуального кодексу України в загальних засадах і також в частині того, що цей документ не може відноситись до розуміння доказу в рамках цього кримінального провадження. Наступне слухання справи призначили на 10 березня. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.